Такого видовища в Коломиї не було давно. Трибуни стадіону «Юність» переповнені. Вболівальники організували шалену підтримку коломийській команді. І це далося в знаки. Наші футболісти показали чудову гру і подарували фанам масу задоволення. Ми раді, що Коломия виграла. І так далі. Хочемо, щоб в Коломиї процвітав футбол. Якщо фінал команда виходить, значить вона достойна цього фіналу. Бачите, дві рівних команди, просто нам повезло так. Не то, що повезло, по ігрі, я так думаю, що ми виграємо без питань. 4-1 рахунок на табло, все цим сказано. Емоції переповнюють не мене, а цілий стадіон. І дуже радий, бо планувалось десь якомога вище піднятись на п'єдестал. А вийшло так, що ми стали чемпіонами. І думаю, що це успіх всієї Коломиї, болівників, кожного працівника, виконкому і любого рядового жителя Коломиї. Ми чемпіони України. Ще буквально рік назад були чемпіоном області. Не вірилося, але ми працювали, йшли вперед. Всім дякую. Перш за все вболівальникам, тому що тільки через них ми відвоювали право в Коломиї провести цей турнір. Тому що знали, що Коломия найбільш посіщаєма в Україні серед аматорських команд, серед глядачів. І це всі бачили. Дощ, я думаю, 4-5 тисяч людей сьогодні. Могло бути ще більше. І це через вболівальників ми організували тут. Ясне діло, що трошки команді було легше при своїх глядачах, але команда була, думаю, що сильніша все ж таки від всіх суперників, які ми зіграли. Хоча гарні команди приїхали до нас. Дякую за віддачу всім футболістам, дякую за віддачу нашим спонсорам, владі нашій, які максимум приклали зусиль, організували це чудове свято. Що можна сказати, буде, напевно, чемпіонат Європи серед аматорів у 2013 році. Ще день ми не знаємо, в прошлому році було в Португалії. Так що будемо готуватися на чемпіонат Європи серед аматорів, і я думаю, що можемо ще там теж показати, хто ми є, що Коломия – то не прості хлопці. Вболівали, як вам гра? Вболівали Закарпаття, Коломия. Хороша видалася гра. Нормально. З перемогою. Слово для привітання надається віце-президенту Федерації футболу України Володимиру. Гравці команди «Карпати» забили суперникам з «Локомотиву» 4 голи. У наших воротах м'яч побував лише раз. Тому футболісти з Коломиї стали 100% переможцями. І з такими досягненнями їх привітав віце-президент Федерації футболу України і зазначив, що в наступному році «Карпати» братимуть участь серед команд другої ліги українського професійного чемпіонату. Дозвольте мені привітати вас із закінченням фінального турніру чемпіонату України серед аматорських команд. Дозвольте побажати всім міцного здоров'я, успіхів у спорті, а також нових перемог. Дозвольте мені привітати команду «Карпати» Коломия із перемогою. Гравці обох команд отримали нагороди та грамоти, а «Карпати» ще й Кубок чемпіонів. У 2013 році відбудеться чемпіонат Європи серед аматорів. Торік гра проходила в Португалії. Де відбуватиметься наступного року, наразі невідомо. Проте вже тепер наші футболісти розпочинають готуватися до чемпіонату Європи серед аматорських команд.